Коли у нас сніг, у них град. Під таким гаслом у Вінниці на Різдвяному ярмарку волонтери та атовці провели благодійну акцію «Свої для своїх». Пригощали містян пловом, юшкою і глінтвейном. На плов цінників у нас нету. На плов цінників у нас немає, тобто їдять у нас всі. А от залишають у скринці гроші кожен, хто скільки вважає за потрібне. Можна з'їсти зовсім безкоштовно і нічого не класти. Кожен, хто не розуміє, за що там гинуть хлопці, не стоять, не захищають, а гинуть. Хто не вважає, що там війна, може просто поїсти плову. Кушать плова. Це добре з огляду на те, що люди можуть побачити і польову їжу, і хто скільки може допомогти нашим бійцям, які беруть участь в операції об'єднаних сил. Дуже смачний плов. Ми підтримуємо хлопців, які там знаходяться. Благодійну акцію у Вінниці організувала Асоціація ветеранів-інвалідів війни та волонтерів АТО. Допомогли і місцеві волонтерки Ірина Черкашина та Ірина Мазур. Ми зробили таку акцію, де ми як компаньйони готуємо м'ясо, вони готують плов, луку, і ми всі виручені гроші, які вважають за потрібне наші відвідувачі залишити у нашому кошику. Ці гроші всі йдуть на закупку тих потреб, які хлопці нам виписують сюди. Ті, які знаходяться там, і то, в чому вони потребують. Вони підтримують хлопців, які на передовій, які будуть святкувати Новий рік там. Тому ми вирішили зробити святковий стіл, нажарити їм смачного-смачного шашлика і відправити туди. Під час акції волонтери влаштували аукціон, розіграли тубус реактивної протитанкової гранати, який напередодні розмалювали атовці з 95-ї бригади. Нам тут мирно, а там все-таки діти, внуки наші воюють. Акція благодійна, хто хоче, стільки вносить. Це все залежить від наших людей, як вони переживають за наших бійців, за майбутнє нашої країни. На вилучені гроші волонтери приготують новорічні смаколики для добровольців, які зустрічатимуть 2019-й в окопах і бліндажах. Гуманітарний вантаж вирушить на схід 29 грудня. Ірина Хохотра, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.